Тетяна Григорівна, ось ми знову у вашому саду. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Як уже зеленує і вже майже квітує ваш виноград? Що так. Це за сорт винограду? Ми стоїмо біля сорту «Надія Азос». Далі йде Болгарія. Він в мене трошки тут переплетений, той один з другим сорт. Ну, але це не шкодить. «Надія Азос» в мене молодий сорт, мені дуже сподобався. І я тут хочу трошки заміну зробити. Через те мене так вийшло. Тетяна Григорівна, зараз початок літа. І, звичайно, виноград не повинен у нас бути острінь. Кожна гарна господиня і господар має знати, що робити на даний час із виноградом. Звичайно, біля винограду роботи завжди багато. Хоч не потрібно, можна сказати, я не хочу лякати, чи як. Я хочу сказати, що ця робота в задоволення, це дійсно робота не важка. Просто неї треба трошки, ну трошки треба знань і все. От деякі нюанси, які потрібно десь там декілька хвилин пробігтися, але потім це набагато менше буде роботи. Щоб ми, можна сказати, роботу з виноградом треба робити вчасно. Оце основне. І тоді воно не буде багато часу займати, ця робота. Зараз, яку ми маємо, можливо, чи ще садять виноград? Якщо ми починаємо з того, що садити виноград, значить, можна сказати, якщо в контейнерах там вирощені зеленими черенками, зеленими саженцями, звичайно, ще можна садити. Але в одному випадку, якщо для них підготовлені спеціальні ями. А основна на даний час робота із дорослими кущами, які вже плодоносять, це зелені операції, я зараз покажу, які. Це зараз він має квітувати. От уже на руському ранньому я покажу, він заквітував. Вчора ще не було цього цвіту, я сьогодні тільки побачила. Це значить, що сьогодні обов'язково треба його вже обробити від хвороб. Так ми знаємо, що виноград обов'язково має зробити 3 профілактичні обробки. І, звичайно, також перед квітуванням виноград потрібно підкормити. Якщо ми не встигли перед квітуванням, значить ми це робимо після квітування. Це не так важливо, можна сказати. Ну, з чого ми почнемо? Давайте, напевно, з зеленої операції. Як, ну, всі, в принципі, я багато розказувала, що пасинкування – це основна така зелена операція, як пасинкування, яка проводиться цілий, майже весь сезон. От як вони тільки починають рости і пасинки ростуть, ми знаємо, що коли пасинки ростуть, вони в першу чергу загущують кущ і поживні речовини на себе забирають. Нам потрібно основне виростити лозу, яка виросла в цьому сезоні і зразу ж маємо отримати урожай. Ми для того, щоб мати гарний урожай, ми залишаємо одну грону, ну буває таке, де там 2 грони, але ми дивимось, основне не нагрузить багато кущ. Наприклад, в першу чергу, ми вже, так як ми пізно вже зустрілися, звичайно, я вже його нагрузку вже відрегулювала, хоч хто не зробив це, можна зробити. Що ми перевірили на кущ, наприклад, можна залишити 30-32 лози, не більше. На одній лозі, якщо багато зав'язі, ми також нижню грону, наприклад, залишаємо. От, наприклад, на цьому, де так показати, щоб було видно. А верхню ми маємо прищіпнути. Якщо ми бачимо, що багато зав'язі.
Ми також дивимося, які безплодні лози, ми їх повністю удаляємо. Коли виноград, наприклад, пагони виросли там 30-35 сантиметрів. Це треба вчасно робити, щоб просто лищих кущ не витрачав поживних речовин. Ми зараз пошукаємо, де наш, от, наприклад, отакий пасинок, який ми маємо видалити. Я його прищіпую. Бач, якщо він маленький такий, його дуже легко прищіпнути і не складно. Так, отакий ще краще. Бач, який він маленький. Можна сказати, так, як ми пасинкуємо помідори. Отакі. Дуже важливо, щоб вони більше не виростали. І це раз в тиждень я продивляюся всі кущі і так пасинкую. Так. Це вже дуже маленькі, наприклад, це ще не потрібно. Це вже можна, хоч він ще може підрости. Он. Так. Підщіпуємо. Прищіпуємо. Бачите, як це легко і просто, якщо це вчасно. Ну і, звичайно, ми їх підв'язуємо уже. Кожна лоза повинна, що нам основне, щоб він гарно провітрювався. Для цього ми повинні кожну лозу розкласти, для неї повинен бути проміжок 10-15 сантиметрів. Це в такому, цьому, бачите, вони підростають, і я їх підв'язую. Робиться це дуже просто. Покажу ще як, наприклад, бачите, в мене вже тут також. Зараз після дощів виноград дуже пішов гарно в ріст. Через це треба вчасно слідкувати, щоб його підв'язати. Вже тільки я пропустила, он який день, він вже пішов в другу сторону. Так, пасинок ми. І, до речі, пасинки ми всі, які ми прищіпуємо, їх обов'язково треба виносити із, від винограду. Не можна його тут залишати. Все, ми його прив'язуємо. А там вже дуже просто. Вже він, ми його направили. І вісьмірочкою. Видно на цій? Отак ми беремо вісьмірочкою. Бачите, оце пасинок. Он, зривайте його. Таку повністю. Отак. Можна повністю, можна просто відщіпувати. Отак. Он, бачите? Відщіпнули. Он цей, відщіпнули. От, навчу. Прищіпуєте. Це вже той другий сорт. Це собираємо. Вон, бачите, як йдуть. Бо це сильно росли дуже кущі, ми його не встигаємо. Тепер оце вісьмірочкою попробуйте підв'язати його. Він, бачите, усиками. От так, все. О, бачите, як легко, як просто. Да? Так і все, і прив'язали. Там вже вірьовочка у нас закінчилась. Отака ця робота.